Для приготування желе з пива доведіть пиво до кипіння. Додайте слайси імбиру та цукор. Проваріть до розчинення цукру. Зніміть з вогню та остудіть. До охолодженої рідини додайте набряклої воді желатин. Перемішайте та розлийте у пивні бокали так, щоб до країв залишилось 4 см. Поставте бокали в холодильник на 1 годину. Пиво із желатином, що залишилось, збийте міксером на пишну піну. Викладіть піну на застигле пивне желе та відправте в холодильник ще на 3 години.